У районах Одеської області, що прилягають до морського узбережжя, Держприкордонслужба вводить додаткові обмеження. Загалом це стосується всіх українських територій біля Чорного і Азовського морів, а також уздовж кордонів з Російською Федерацією і Білоруссю. Особливий режим забороняє перебувати в цих районах уночі, пересуватися берегом чи по льоду прикордонних водоймищ. Також вводяться обмеження на вихід плавзасобів і пунктів базування. Держприкордонслужба забороняє рух автотранспорту дорогами, які відсутні в реєстрі автошляхів України і ведуть у бік кордонів. Виняток становить транспорт ВСУ, правоохоронців і агротехніка. Крім того, вводяться обмеження на перебування іноземців у прикордонних районах, використання радіостанцій, легкомоторних літаків і безпілотників. Забороняється фото та відео знімання прикордонників та об'єктів інфраструктури прикордонної служби.